Переселенець з Харкова оскаржує рішення призовної медкомісії, яка визнала його тимчасово непридатним. 15 людей отримали допомогу від уряду для розвитку бізнесу на Тернопільщині. Яка це сума та яку справу розвиватимуть за ці гроші? Підприємство, яке займалося виготовленням новорічних ялинок, тепер шиє амуніцію. Як змінювали напрямок роботи? Ілля та Юлія Водовозова із Харкова переїхали до Тернополя на початку березня. Тоді ж, розповідає Ілля, він став на військовий облік та пройшов військово-лікарську комісію. Може, за годину проскочив ВЛК і вийшов вже з бумажкою, що я годен. Але в мене тимчасовий військовий квиток з Харкова, де було вказано, що я обмежено придатний. Чоловік каже, має проблеми із зором, шлунком, а також раніше травмував ліве плече. На початку травня Іллі видали повістку. Відтак він написав заяву, щоб терцентр комплектування та соцпідтримки дав направлення на обстеження у офтальмолога, хірурга та гастроентеролога. Адже всі документи про стан його здоров'я в Харкові. За словами Іллі, військово-лікарська комісія видала йому направлення лише до офтальмолога. Обстеження по зору показало, що не тільки в мене погіршився стан здоров'я, а й була рекомендація робити операцію на лівому оці. Чого Іллі не видали направлення до інших лікарів, розповів начальник Тернопільського міського терцентру комплектування та соцпідтримки Сергій Данилюк. Лікарі-спеціалісти, які призначені в позаштатну військову лікарську комісію, дають скерування на додаткове обстеження, якщо вони самостійно не можуть прийняти рішення. Всі документи даним громадянином були надані в Тернопільське МТЦК. Дані хвороби, які по його медичній документації є в нього на руках, він може нести службу. Операцію на очі Іллі зробили у Хмельницькому, розповідає чоловік. Після цього він разом з дружиною вирішив оскаржити статус придатний і написати скаргу до Центральної військово-лікарської комісії в Києві. Київ цього листа перенаправили до Львову на регіональну ВЛК. І Львів дав розпорядження Данілюку на місці розібратися з цим, надати мені обласну медичну комісію. Однак, за словами дружини Іллі Юлії, комісар Сергій Данилюк направив чоловіка на обстеження до міської військово-лікарської комісії. Місто Львів дав вказівку провести обласну комісію, обласній комісії. Мені, як Тернопільському об'єднаному міському територіальному центру комплектування та соціальної підтримки, дана вказівка про скерування його туди не надавалася. Юлія Водовозова каже, у її чоловіка погіршується зір і порівнює заключення офтальмолога обласної лікарні за 17 травня та 18 липня. Кератоконус на лівому оці обнаружено було. Це 17 травня, перший акт обстеження. І початкова катаракта лівого ока. І ось я беру акт від 18 липня. Тут вже додалася кератоконус на правому оці і ускладнена катаракта обох очей. Тобто от 2 місяці, і ніхто з лікарів не пише слово, що це прогресує. Ілля розповідає, під час обстеження в обласній військово-лікарській комісії йому дали заключення про те, що він має лише кератоконус одного ока. Чоловіку змінили статус обмежено придатний на тимчасово непридатний на 2 місяці, розповідає переселенець. Це рішення прокоментував начальник медслужби Тернопільського обласного центру комплектування та соцпідтримки Максим Швець. Він проходив медичний огляд 27 липня. У нього було менше місяця від проведеного оперативного лікування, тому йому була винесена постанова, що він потребує лікування терміном на 2 місяці і тимчасово непридатний до військової служби на той же термін. Після пройденого терміну він буде скерований додатково на додаткове обстеження, яке покаже ефект того оперативного лікування і по результатах буде заключення. Переселенці волонтерили на залізничному вокзалі відтоді, коли приїхали до Тернополя, розповідає Юлія. Зараз подружжя не може цього робити. Кожна нормальна людина, це мій особистий погляд, вона повинна робити все можливе і навіть неможливе для того, щоб нарешті ми перемогли. Ми не можемо ні піти служити, тому що просто сліпа людина в окопі не потрібна. І ми не можемо повноцінно волонтерити, як ми це робили всі ці 5 місяців. Адвокатка Леся Черкалюк розповіла, які хвороби звільняють від служби в армії під час воєнного стану.
Під час дії воєнного стану, навіть під час загальної мобілізації, звільняються особи з тяжкими патологіями, зокрема, це відсутність кінцівок, рук, ніг, з патології зі слухом, зором, розумові розлади, а також шизофренія. Перелік осіб, які є непридатними до військової служби, зазначені в положенні про лікарську експертизу в Збройних силах України. Мирослава Західна, Андрій Бодак, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У центрі раннього розвитку дитини, який створила тернополянка Ілона Левицька, займається із дітьми від 1 року і дошкільного віку. Ілона Левицька каже, через війну до Тернополя переїхали багато людей з дітьми. Тому вона хоче розширити свій бізнес, відкрити ще одне приміщення на мікрорайоні «Дружба». Для цього жінка використає мікрогрант від держави – 245,5 тисяч гривень. За ці кошти, каже, зможе облаштувати нове приміщення. Моя справа почалася з народження моєї дитини. Звичайно, я як мама шукала якісь методики раннього розвитку. І прийшла до того, що я ж можу організувати цей ранній розвиток для своєї дитини особисто. І перший такий мій центр я відкрила рік тому в місті Тернопіль. І бачу, що попит зростає, мами цікавляться раннім розвитком. Посилання на реєстрацію на мікрогрант, каже Ілона, їй надіслав чоловік. Розповідає, не вірила, що отримає ці гроші. Як чесно, я була скептично налаштована. Думаю, мікрогранти отримують люди, але, мабуть, це не я. Заповнила бізнес-план, було складно, нелегко. Справді, було декілька етапів я проходила. Ніби ввечері дивлюсь, я не знаю, що там писати, але на другий день вже все от, та я знаю, і я зможу. Ще одна підприємиця, чию заявку на мікрогрант схвалили, Світлана Наконечна. Каже, хоче заснувати у Тернополі студію ораторського мистецтва. Для цього отримає мікрогрант на понад 70 тисяч гривень. Займаюся цим понад 8 років. У мене спеціальність артист драми і кіно, потім 8 років роботи на телебаченні в різних жанрах. І в час, коли я ще працювала, коли займалася, ну вже навчалася останні курси, почала діяльність як викладач. Я не планую робити щось дуже велике, масштабне. Хочу почати просто з студії, скажімо так, яка буде мати курс ораторського мистецтва і помічні курси, які також спеціалізуються в тій темі. Загалом на Тернопільщині 15 із 64 підприємців, які подали заявку, отримають мікрогранти від уряду на створення або розвиток бізнесу, розповідає заступник директора обласного центру зайнятості Михайло Жмурко. За його словами, аби отримати гроші, потрібно зайти на державний портал «Дія» та подати заявку. Там відображено кроки, які потрібно зробити, там розміщено шаблон і зразок, як оформити економічне обґрунтування, власне, сам бізнес-план. За консультацією можна звертатися як в наші регіональні центри зайнятості, так і в Тернопільський міськрайонний центр зайнятості. Дані після дії в електронному вигляді поступають до Ощадного банку, який проводить відповідні процедури аналізу заявника. Інформація про тих заявників, які пройшли попередній відбір, попадає в електронному вигляді до служби зайнятості і з заявниками, в яких позитивна репутація, яких є повністю дотримані вимоги порядку, проводиться онлайн-співбесіда. Для тих, хто не знає, як створити і правильно оформити свою бізнес-ідею, центри «Дія Бізнес» проводять вебінари. За словами Михайла Жмурка, приблизно через 10 днів після перемоги у програмі мікрогрантів, банк відкриє рахунок для підприємця, куди надійдуть кошти. Це від 50 до 250 тисяч гривень. Їх можна витратити на обладнання, сировину або ж оренду приміщення. Головна ідея цієї програми, каже Михайло Жмурко, створення нових робочих місць. Якщо підприємець не виконає цю вимогу, грант доведеться повернути державі. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопіль. У Домі печалі в Тернополі прощаються з загиблим бійцем Євгеном Щенніковим. Він загинув під час виконання бойового завдання на Запоріжжі. Про це розповів побратим бійця Петро. Ми були в одному відділенні, дійшов майже 5 місяців. Загинув він під час обстрілу танка. Танк працював по позиції і реально неможливо було зреагувати, тому що майже пряме попадання. З Дому печалі у супроводі оркестру труну з тілом Євгена Щенікова везуть на Миколинецьке кладовище. Пам'ятний лист вдячності від головнокомандувача Збройних сил України Валерія Залужного зачитує начальник Тернопільського міського центру комплектування та соцпідтримки Сергій Данилюк.
Від імені Головнокомандувача Збройних сил України схиляюсь перед відвагою, стійкістю та патріотизмом воїна, чинами якого уславлений Володимирів Тризуб, генерал Валерій Залужний. Прощатися з Євгеном Щенніковим прийшли його двоюрідні брати. Один із них – Юрій Москаль. Він розповів, у мирний час Євген працював маркетологом. Коли почалася війна, він одним з перших вирішив вступити в боротьбу з ворогом. Хоча у нього не було ні військової підготовки, ні тим більше бойового досвіду, але він вирішив захищати батьківщину. Зі Львова на похорон приїхала подруга бійця Тетяна Пилипець. Жінка розповідає, товаришувала з Євгеном більше 15 років. Це був мій найголовніший інтелектуальний приятель, з яким можна було безконечно дискутувати і рости. Він неймовірно багато читав, напевно, найбільше з усіх моїх друзів, який був таким книголюбом. І найголовніше, він від мене на рік молодший, але він завжди був моїм вчителем. Ну і залишається, бо я думаю, що багато ще розмов будуть згадуватися, і його бібліотека залишилася, в якій я ще знайду багато що читати і розуміти, що я ще не договорила з Євгеном. У Євгена Щенікова залишилася дружина і двоє дітей. Також сьогодні в селі Гори Стрийовецькі з Бараської громади попрощалися з 34-річним бійцем Олексієм Карповим. Він загинув 25 липня під час виконання бойового завдання на Херсонщині. У нього залишилися мама і відчим, розповів голова громади Роман Полікровський. Тарас Бурак, Василь Панчук. Новини на Суспільному. Тернопільщина. Це є наше виробництво. Тут ми проводимо і пошиття, і перевірку, і упакування різних комплектів, які ми шиємо. Андрій Фурман показує один із цехів, де шиють амуніцію для військових. Каже, займатися цим почали через тиждень від початку повномасштабної війни. До цього підприємство виготовляло гірлянди та новорічні ялинки. А ось це готова нинішня продукція. Це в нас називається карімат. Він використовується для швидкого розкладання. Можна його обертаєш і лягаєш на нього. Також шиють маскувальні халати. Виробляють наколінники і налокітники. Це теж повне виробництво наше. Лиття пластмаси і повністю все пошиття. Вона дуже удобна, вже перевірена, гнеться. Кріплення на виробах роблять за стандартами НАТО. Це називається система МОЛІ, розповідає Андрій Фурман. У нас є ще такі кішки, сумочки, теж з системою МОЛІ, і теж різних поверхів можна. Тут у нас йде перешивка і два кармани. В одному кармані у нас має бути метал, а в іншому йде шнурок. Кожну розробку мають затвердити військові, тільки тоді річ йде в масове виробництво, розповідає працівник підприємства Ігор Ендельчук. Побажання військових – кріплення на систему МОЛІ. Якщо є окремі замовлення навіть в людей, ми під них стараємося шити то, що вони замовляють. Тому що ми його не закуповуємо, ми його виробляємо тут. І будь-яке побажання можна втілити в реальність, якщо воно людині потрібно. Всі матеріали, які використовують, українські. Кожноріч намагаються удосконалити для потреб військових, каже чоловік. Наприклад, карімат-трансформер. Було багато побажань використати фольгу. Тобто він фольгований і такий прибор, як тепловізор, практично не бачить людини. Наколінники роблять так, щоб при ударі вони не поранили військового. Така от пластина, яка людину практично, якщо би вона навіть зірвалася, поранити вона не може. Чому вдосконалено? От сама стропа виконує функцію тримати повністю пластмасу. Коли підприємство змінило роботу, мусили найняти нових працівників, зокрема швачок. Тут шиють наколінники та налокітники. Я забираю прямо з-під машинки, то є зелений колір наколінника, то є колір койоту. За годину жінки шиють два комплекти, розповідає Оксана Цимбаліста. Від поролону
починаємо від заготовки. От, все з'єднуємо докупи, все зшиваємо, пластмаски. І все. Отак, є, виходить, на коліники. Стараємося, щоб було все правильно, надійно, міцно. За сусіднім столом працює Ольга Іванчук. Каже, за фахом вона не швачка, але хотіла допомагати військовим і навчилася шити. По спеціальності я хімік-лаборант, ніколи не займалася шиттям, але сподобалася, попробувала, сподобалася ця справа. А в цьому цеху роблять заготовки. Ігор Ендельчук каже, щоб працювати швидше, купили нове обладнання. Тканини на підсумок для турнікета. То тканина для плащів, то вирізаються на колінники, сам ізолон ріжеться. Закупили деяке обладнання в міру можливостей, тобто машинки, які вже більш професійно вирізають не люди руками, щоб збільшити кількість і якість виробництва. Чоловік також тканини ніколи не різав, але скільки? Два тижні працює, так? За два тижні, осягнув професію і, вроді би, непогано виходить. Від основної діяльності гірлянд підприємство не відмовилося, каже Ігор. Кожен вільний час ми гірлянди паяємо, тому що маємо велику надію на перемогу. І Новий рік ми будемо зустрічати з гарним освітленням, і у нас буде свято. Соломія Струз, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина. На Чортківському цвинтарі знайшли поховання бургомістра Людвіка Носа. Це вдалося зробити за розповідями краєзнавців, розповів директор ритуальної служби Ігор Ленів. Всередині було 5 трун. 5 трун були, поховання всі були розграбовані. Зробили огляд, всі труни поставили на місце і зробили там порядок, тому що було дуже сильно захаращено. Скелети, які знайшли всередині, можуть належати родині Людвіка Носа, каже Ігор Ленів. За його словами, їх планують перепоховати, а гробницю відновлять. Проводимо роботи, маємо фотографії, які були колись, я зробив ще раніше, і воно приблизно буде той самий вигляд мати, як воно було в пересному виді. Будуть проведені роботи, які всередині буде зроблений весь ремонт. Буде перепоховання в вересні, в нові труни цих остатків. І ми зробимо тут порядок, зробимо так, як має бути. Все буде гарно, буде залито, загородження все. Істориків нікого ми не залучаємо. І кошти виділяє міська рада, і кошти, які ми заробляємо самостійно. Письменник Петро Федоришин досліджував історію Чорткова для своїх книг. Каже, Людвік Нос керував містом найдовше за австрійської влади і майже повністю його перебудував. Оце людина, яка зробила для міста дуже багато, яка підняла його від середньовіччя до такого середньорозвинутого європейського міста. Бурмістр, який збудував і провів від каналізації до водогонів, від телефонів, телеграфу, судових приміщень, двірця залізнична. Одним словом, дуже багато зроблено із таких суспільно значимих, громадсько значимих будов, які дуже доклався багато для розвитку шкільництва, освіти, який протримався при австрійській владі найбільше на цій посаді. Ніхто із бурмістрів стільки не керував у місті. Десь з 88-го року по 1913 рік, це 25 років до того, він 4 роки ще був казначеєм, маючи 24 роки. Поховання Людвіка Носа було пошкоджене за часів радянської влади, розповів Петро Федоришин. Відновити його планують до вересня. Діана Ярошенко, Оксана Галіяш. Новини на Суспільному. Тернопільщина.